Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про досягнення дніпрянина та здобутки у спортивній гімнастиці. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії вихованець міської дитячо-юнацької спортивної школи з опорних видів спорту Дмитро Прутко. Вітаю вас. Так, вітаю. Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, про початок вашого спортивного життя, коли і з чого все почалось? Так, все починалось з початкової школи. У нас в школі була секція такої базової гімнастики. Туди ходив мій однокласник, запросив мене спробувати. Я спробував, пару занять походив, і викладач побачив, що гарно виходить, і відвів у школу, де він сам займався. Ось так я і потрапив у зал спортивної гімнастики і почав займатися цим видом Скільки спорту. Скільки було років тоді, пам'ятаєте? Шість років, майже сім. Шість років. І беззаперечно лише цей вид спорту, так, цей напрямок обрали, чи були думки про інші? Ні, спробував, сподобалось одразу, тож так і залишився. Чи складно було на початку, чи все виходило, вдавалось? Ну, ні, звісно, не все одразу виходить, проте все одно з практикою, з тренуваннями все краще і краще виходило. Результати, так. Чим для вас особливий цей вид спорту? Ну, взагалі спортивна гімнастика – це унікальний вид спорту, адже він потребує від спортсмена одразу багатьох якостей, таких як сила, швидкість, гнучкість, координація – все це потрібно комбінувати і на кожному снаряді також, у чоловічій спортивній гімнастиці 6 снарядів, і кожний снаряд потребує також окремо якихось здібностей, якостей, і взагалі цей вид спорту дуже красивий, видовищний. Дійсно, ми бачили, що феєричні можна спостерігати виступи. Чи є у вас кумири, на кого, можливо, рівняєтесь? Кумірів немає. Є гімнасти, які, на мою думку, дуже красиво виконують свої вправи, дуже важкі вправи виконують. Це олімпійський чемпіон Хашимото Даїкі, чемпіон світу Жан Бохенг, це японець і китаєць. Звісно, наш олімпійський чемпіон Олег Верняєв. Ну і взагалі, якщо подивитись на, наприклад, командний фінал на чемпіонаті Європи або чемпіонаті світу, то гімнасти з кожної команди будуть виглядати чудово. Чого, можливо, б хотіли навчитись у кожного з них? Якщо ми не кажемо про взагалі ті комбінації, елементи, які вони роблять дуже чудові, то таких якостей – це вміння змагатись, вміння долати стрес на змаганнях. Я зараз в процесі цього навчання, проте іноді, звісно, бувають емоції. Не скажу, що це погано, але ми повинні контролювати це. Так. Днями ви брали участь у Кубку України зі спортивної гімнастики. Розкажіть, як йшли до цього, як готувались і взагалі як зважились на цей крок? Готувались до Кубку, робили вправи, щоб покращити свої силові показники, виснажливість і, звісно, працювали над своїми комбінаціями. Тобто виконували повністю комбінації, виконували їх по частинам для того, щоб покращити оцінку за виконання. І ось таким чином готувались. Як довго йшли до цього, готувалися? Ну, такий активний процес підготовки у нас пішов десь з кінця квітня, мабуть. Це, ну, місяця два виходить. Як все проходило? Розкажіть, цікаво ж дізнатись деталі, що там саме було, які були етапи, що потрібно було зробити? Так, ну, це був Кубок України у Кропивницькому. Самі змагання складались у нас з чотирьох днів, чотири етапи.
Перший – це командний день, командний фінал і кваліфікація на окремі види – і багатоборство, і окремі снаряди. Потім другий день – це фінал багатоборства, тобто всі шість снарядів. А третій і четвертий день – це фінали на окремих приладах, по три прилади в кожен день. Багато було конкурентів? Достатньо. Достатньо, взагалі, більшість з міста Києва, проте також були і трішки з інших міст. Що там здобули? Здобули командне друге місце. Також особисто здобув друге місце на кільцях, а також бронзу на брусах і на поперечині. Хто був саме вашим конкурентом, чому не перше там місце? Хто би обрав перше? Перші місця на цих снарядах – це був наш дніпрянин Володимир Костюк. Також, якщо ми кажемо про кільця, там був хлопець з Києва. І дуже сильний також і досвідчений гімнаст з міста Харкова здобув багато нагород і був нашим суперником. Як усе оцінювалось, на що зважали найбільше, чому приділяли найбільшу увагу? Зважали більше за все на командну першість, а також на окремі прилади. Командою хотілося б, звісно, перше місце зайняти, але ось вибороли друге. За окремі прилади також поборовся, здобув медалі. Чи були якісь несподіванки на цьому кубку? Можливо, щось для вас неочікуване, що доводилось долати на ходу? Було на перекладенні. Я в перший день, на жаль, не дуже гарно виступив. І зайшов в фінал, заходить 8 людей. І ще двоє людей – це запасні. Якщо хтось там знявся з фіналу, то заходять вони. І я був другим запасним. І так вийшло, що знялись дві людини, і я зайшов у фінал на перекладенні і все одно виборов нагороду. Ось так. А цього могло і не відбутись, так? Так, звісно. Як зрозуміли. Чи вперше такий досвід у вас? Наскільки пам'ятаю, з запасним так, це вперше. Але ви з цим впорались, так? Так. На вашу думку, чого не вистачило саме вам для золота? Що, можливо, потрібно підтягнути? Для того, щоб боротись за золоті нагороди, краще би мати більшу складність, більшу базу. Тому що, наприклад, якщо на кільцях хлопець робить складність на бал вище, то він автоматично може отримати оцінку на бал вище. Тому дуже важливо за цим слідкувати, цьому приділити увагу, що зараз і будемо робити. Що у вас найліпше виходить у спортивній гімнастиці? Якщо ми кажемо про снаряди, то кільця мені подобаються, бруси, перекладина. Виходить так, що я саме на цих снарядах і здобув нагороди. Проте також, якщо в загальному, то це долання перешкод. Наприклад, якщо у тебе не виходить, не виходить, але ти все одно йдеш до своєї цілі. Коли ти все ж таки досяг її, то відчуття просто чудові. Ейфорія так присутня. Так. Що найважче для вас у цьому спорті? Іноді буває на змаганнях якісь, що я і казав, емоції, які трішки заважають. Проте всі ми з цим зіштовхуємось і повинні підкорювати це. А так, звісно, іноді бувають якісь падіння, іноді хвороби чи травми. Це важко переноситься, потім важко відновлюватись. Проте це частина нашого спорту. Як боретеся зі стресом, як долаєте його? Можливо, маєте якісь лайфхаки, хтось ділився досвідом, власне? Насправді, це все з досвідом приходить, зі змагальним. Але якщо ти виконав гарну роботу в залі, гарно підготувався, то, скоріше за все, для тебе, ти виходиш на змагання, ти знаєш, що ти готовий, тоді стрес набагато менше.
Скільки загалом на сьогодні, яких нагород ви маєте, якими пишаєтесь найбільше? Загальну кількість нагород не рахував. Проте є різні нагороди з чемпіонатів міста, чемпіонатів області, чемпіонатів України саме, а також з міжнародних змагань. Найбільше я пишаюсь ось цією нагородою. Це... Підніміть, покажіть. Так. Ось така. Угу. Це нагорода з Європейського юнацького олімпійського фестивалю у 2022 році у вправах на кільцях. Срібно. Важко далась? Ну, на змаганнях просто вийшов, зробив свою роботу, але 99% робиться в залі і підготовка, то, звісно, важко. Важко, так. Які ще нагороди, якими ви пишаєтесь? Ми бачимо майже всі золоті. Так, вибрав сьогодні такі. Ага. Є різного ґатунку нагороди. Звісно, з Кубку України нещодавно дуже приємно здобути. Також з різних чемпіонатів. Ось ця, наприклад, також у 2022 році. Це Всесвітня гімназіада. Також вправи на кільця, срібна нагорода. Ось так. Да. Ми бачимо і золоту з Кубку України, так? На цьому чемпіонату кубку України, так? Це з чемпіонату, ага. Так. На цьому кубку, на жаль, не було золотої. Так. Ну, так, є декілька з чемпіонатів. Що ці всі здобутки вам дають в майбутньому? Можливо, якісь саме якісь медалі, кубки вам прокладають шлях надалі? Звісно, кожна медаль – це невеличкі кроки до подальших досягнень, але це також показник виконаної роботи. Що робота виконана не дарма, є нагороди, і це спонукає і далі тренуватись, далі покращувати складність виконання і взагалі свою програму. Як проходять нині у вас тренування? Чи все вдається? Можливо, щось заважає? Тренування зараз направлені на підвищення складності, вивчення нових більш складних елементів. Звісно, не все вдається. Так, не потрібно було би приходити в зал, якщо б все вдавалось. Проте працюємо, одне одного підтримуємо, в залі гарна робоча атмосфера. Тривоги не заважають вам тренуватись? Тривоги? Звісно, тривоги і повітряні, і в душі. Це така перешкода, проте... На жаль, такі реалії, тож доводиться через це. До чого готуєтесь зараз? Що попереду вас чекає? Зараз будемо готувати програму на чемпіонат України. Він відбудеться у вересні. Ну і також сподіваюся на міжнародні змагання. Що треба зробити, щоб туди потрапити? Потрібно показувати гарний результат на тренуваннях, на контрольних тренуваннях, тобто такі модельні, начебто змагання, але в нашому залі, для того, щоб помітили готовність боротись за нагороди. Чи мали за час спортивної кар'єри якісь спортивні травми? Так, звісно. Звісно, розкажіть про них і наскільки ви зупинялися в спорті? Були проблеми з кистями, якісь переломи також були. Ну, це все частина шляху. На жаль, доводиться, якщо це, наприклад, перелом, то зазвичай це приблизно 2-3, може 4 тижні без навантажень, а потім йде ще відновлення. Тобто це дуже вибиває з процесу. Ось так. Ну, це частина шляху. Тобто мало того, що видовищний вид спорту, але він ще й, можна сказати, небезпечний, так, це, з так. іншого боку. Це дуже небезпечний вид спорту, можна впасти. Окрім того, що є взагалі дуже складні травмоопасні елементи, як, наприклад, на перекладені перельоти, можна не взятись якось погано впасти, можна на вільних вправах погано впасти. Ще можуть бути якісь, ну, на легких елементах
також можна отримати травму. Або неуважно якось зробити, або навіть якось побіжав, підвернув ногу. Тобто дуже опасний вид спорту. Ну, багато травм вже маєте на сьогодні? Ну, не знаю, не рахую. Ну, кожна травма – це частина. Потрібно проходити, потрібно відновлюватись. І... А вчать вас тренери якось правильно падати, правильно хапатись під час падіння, можливо, щоб менш травмонебезпечним був? Так, звісно. Кажуть, що потрібно там, наприклад, якщо падаєш якось або летиш, групуватись, не підставляти там прямі руки чи ноги при падінні. І ми самі в процесі наших спроб і падінь також розуміємо, як нам краще там викрутитись, впасти, щоб не отримати травму. Дмитро, що побажаєте колегам, спортсменам і тих, хто щойно починає цей спорт, свій спортивний шлях наостанок? Хотілося б побажати незалежно від роду діяльності всім нам мирного неба над головою, тому що це зараз найгостріше питання. Ну а спортсменам, звісно, здоров'я, успіхів і досягнення своїх цілей. Дякую. І вам бажаємо ще більше перемог, нових здобутків, нових досягнень. Дуже дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про досягнення дніпрянина у спортивній гімнастиці. В гостях нашої студії був вихованець міської дитячо-юнацької спортивної школи з опорних видів спорту Дмитро Прутко. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv/відкритий та читайте на сайті open.tv.media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.